проти рішення уряду об'єднати 4 райони і утворити один із центром у Новоукраїнці виступили жителі Маловиськівського району. У понеділок ввечері близько 300 небайдужих зібралися на Віче. Вимагають переглянути проект та обрати центром району Малу Виску. А це і логічно так, тому що ми знаходимося між Новоукраїнським і між Новомирським районом. Я не розумію, яким чином вони визначили, в чому пріоритет Новоукраїнського району. Він саме перше на окраїні, ми знаходимося в центрі, у нас є свій аеродром, у нас є дорога, яка сполучає сьогодні схід-захід. Якщо ми говоримо, що ми хочемо зробити, щоб люди сьогодні мали доступність, то яка ж це доступність? Якщо Новомиргород проїжджає центр міста Малої Виски і їде по бездорожжю, де я не перебільшую, але немає ніякої дороги. Ну, апріорі немає. Поділити Кіровоградську область уряд вирішив на 4 райони замість 21-го, які є зараз. Один із них із центром у Малій Висті планували утворити, об'єднавши Новоукраїнський, Новомиргородський, Маловисківський і Добровеличківський райони. Натомість минулого тижня у Кабміні вирішили змінити райцентр на Новоукраїнку. Маловисківський район, Новоукраїнський район, ми в принципі Новомиргородський район. Ми були налаштовані на те, що створена буде адміністративно-територіальна одиниця районного рівня з центром у місті Мала Виска. Коли ж ми дізналися на початку червня про те, що змінилися плани, для нас це було такою певною несподіванкою. І не скажемо, що з приємних. Той проект є недолугий, так як і ті, що сидять там наверху. Чому? Тому що для того є місцеве самоврядування, щоб вони вирішували, як їм жити, як їм бути, а не тикати як котенят, що от ви повинні зробити іменно так. Тому я проти, категорично проти такого розподілу. Рішення створити районний центр у Новоукраїнці необдумане, нарікають і жителі Новомиргородського району. Кажуть, запропонований урядом райцентр знаходиться на околиці. Це за понад 60 кілометрів від Новомиргорода. Натомість до Малої Виски їхати всього 20. Та й через відсутність дороги дістатися до Новоукраїнки буде набагато складніше. Ця думка, на моє бачення, не обґрунтована, тому що Мала Виска має гарне автомобільне сполучення, Мала Виска має залізничне сполучення з іншими районами, Мала Виска має власний аеродром, центральна районна лікарня, яка має інфекційне відділення. Ми хочемо, щоб цей район залишився в нас. Місцеві жителі всі хочуть, щоб Маловисківський район залишився, щоб до нього приєднали Новомиргород, Добровеличківку, Новоукраїнку. Свої вимоги учасники Віче виклали у зверненні. Його скерують до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, народних депутатів Олександра Дануци та Юрія Кузбита та голови Кіровоградської ОДА Андрія Балоня. Ми тут збираємо підписи, тому що в нас ще є шанс. Ми зараз працюємо з депутатом, із Кузбитом, який представляє і обраний на нашій території, для того, щоб це питання більш досконало розглянули на комітеті Верховної Ради. Якщо центральна влада не зверне увагу на вимоги людей, міський голова й активісти влаштують мітинг уже в Києві. Марія Староста, Марія Тарасенко, телевізійні новини СБН. Пацюка в унітазі виявила кропивничанка Анна Коломієць, що живе у багатоповерхівці по вулиці Попова. Той по каналізаційній трубі дістався 5-го поверху. Витягнути щура допоміг працівник ЖЕКу номер 4. Комунальники кажуть, деретизацію будинку проводять двічі на місяць. Може, дамести сам її в натурі? Хлоркає чуть-чуть. Може, вона тоді буде не така активна? Та мені, щоб завалити її. Ой! Ой, держите, молодець! И что, подождите, что делаем? Унитаз аккуратно. Давай-ка попробуем. Молодец, умничка, держите. Я боюсь, если бы знали, как я ее боюсь. Дератизація проводиться кожного місяця до 15-го числа і після 25-го, два рази на місяць. Заходили в підвал, бачили яди, все, лежать. Як вона туди потрапила, я не знаю, може бабушка її в сумки принесла. А може з наружного колодця, а водоканал же ж не проводить дератизацію, а наружні колодці просто страшні. Земельну аферу викрив фермер Микола Бутарєв із Хмельового Маловисківського району. Нині чоловік у полі, і хоча всі терміни посівної вже сплили, ці 40 гектарів тільки починає засіювати. Ми сьогодні сіємо соняшник, але ж
строки в нас запоздалі. Не міг фермер засіяти поле раніше, бо землю, яку роками орендував у держави, засіяли інші. Вони сказали, що у їх є від атошників цей доручення, згідно яких вони обробляють це поле. Чоловік вирішив не здаватися і став розбиратися у ситуації. З'ясував, на землю претендує 20 учасників АТО з Рівненської та Житомирської областей. А ділянки їм оформлює місцевий юрист. На підставі нотаріальної довіреності. Зі своїм адвокатом запідозрили, документи фальшиві. Та оскільки вони видані всі в один день і видані вони далеко від місця проживання цієї частини людей, які самі з Рівненської області, зокрема це місто Здолбунів. Кількох претендентів на гектари у Кіровоградській області журналістам вдалося розшукати у Здолбунові на Рівненщині. Відповідь військових шокувала. Хлопці нічого не знали про нібито свої землі за 600 кілометрів. Жодних довіреностей, кажуть, не підписували. Коли якоби були написані і підписані в Житомирі чогось доручення в нотаріальній конторі, на користування, вироблення, тобто документації і так далі для цього адвоката. Я на той час перебував за кордоном, я перебував на території Євросоюзу. У мене печаті в закордонному паспорті є, про в'їзд, виїзд, тобто я цього не міг ніяк фізично зробити. Ми побачили виписані на наші імена доручення, виписані вони всі були одною датою, так, начебто ми приїхали в Житомир, жителі Злобунівського району, і підписали доручення для якихось людей розпоряджатися нашим правом власності на землю в Кіровоградській області. І на перший погляд це зразу очевидно, що це якась афера, підписи були лише частково схожі на наші. Тобто видно було, що це одним числом, ніхто не мав жодного відношення. Натомість їхній, так би мовити, юридичний представник запевняє, хлопці залякані, тому так і кажуть. А документи на сільськогосподарську землю від їхнього імені дійсно оформлює, бо має на це всі юридичні підстави. Це результат психологічного тиску на цих хлопців. Коли вони зверталися і подавали документи, і давали довіреності в нотаріусу, вони чомусь цього не говорили. І дали ці довіреності. Я підозрюю, що під впливом тиску протилежної сторони даного конфлікту ці люди відмовляються від тих заяв. Микола Бутерєв вважає, орендоване ним поле незаконно обробив батько того самого юриста. Правозахисник цю інформацію не підтверджує і не спростовує. Я не можу вам пояснити, хто обробив і чи це мій батько обробив. Я не можу вам цього ні підтвердити, ні спростувати. Якби я був впевнений в тому, що ця земля дійсно буде віддана атошникам, я б і слова не сказав би. Заволодіння державною землею, прикриваючись іменами атовців, досить розповсюджене явище в Україні, говорить адвокатка Олена Ляшенко. У своїй практиці має вже з десяток схожих справ лише у Кіровоградській області. Це питання державної безпеки, по суті, коли особисті дані учасників АТО просто гуляють, по-іншому не скажеш, по органам державної влади. Таким чином вони можуть вийти, і попасти в руки геть інших осіб, які будуть зацікавлені в інших діях. Правозахисниця допомагатиме військовим анулювати довіреності та поновити свої права на землю сільськогосподарського призначення через суд. Про співпрацю з учасниками АТО вже домовилася. Заяву до поліції написали. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Це вулиця Братиславська. У такому стані вона уже 2 місяці. За цей час жодних ремонтних робіт тут не проводили. Через купи ґрунту від розкопаної дороги родина Вікторії більше місяця не може виїхати автівкою з власного подвір'я. Жінка каже, тепер велосипедисти та мотоциклісти проїжджають по тротуару повз вікна її будинку. А ще аварійність дороги може призвести до травмувань, нарікає кропивничанка. Ось, будь ласка, посмотрите на цю яму, на цю канаву огромну. Вот сейчас тут большие вот эти кучугуры нарыли. Буквально на той неделе один раз были. А так у меня маленький ребенок, маленькая внучка. И когда мы с ней выходим гулять, я вот так трясусь только за руку тут возле дома, чтобы не дай бог, мало ли что. Но это у нас дети. А вокруг же в домах тоже дети. А детям вообще это все интересно. Такое же притягивает. Вот они сюда могут упасть или что-то.
У міськраді пояснюють, торік на Братиславській замінили каналізаційні колектори. Проте земельні роботи по ущільненню ґрунту виконали неякісно. Відтак асфальт просів. Через дощі капітальний ремонт вулиці робити не поспішають. Після того, як буде проведена повністю ущільнення, так як це потребує по проєкту, підрядна організація приступить до завершення асфальтування цієї ділянки дороги. Сказати по срокам мені зараз важко, тому що не сприяють цьому погодні умови. Після дощів ця траншея була заповнена водою, тепер її потрібно просушувати і ґрунт той просушувати. Чиновники запевняють, ситуацію тримають на контролі. За сухої погоди ремонтні роботи підрядники зможуть виконати протягом 3 тижнів. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Надзвичайним і повноважним послом Афганістану президент Володимир Зеленський призначив уродженця Кіровоградщини Василя Серватюка. Указ підписав учора. Водночас новопризначений за сумісництвом працюватиме надзвичайним і повноважним послом Таджикистану. Василь Серватюк народився в Українці Кропивницького району. До квітня 2019-го обіймав посаду першого заступника голови Державної прикордонної служби України. За даними синоптиків, у середу, 17 червня, переважатиме погода з мінливою хмарністю. Короткочасний дощ, гроза, вдень місцями град. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень під час грози шквал 15-20 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 24 до 29 градусів тепла, вночі 14-19 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 26 до 28 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.